years old. Усім відомо, що українська мова найспівучіша у світі. Тому коли ми, якщо когось, перепрошую, матюкаємо, це звучить як солов'їна пісня. А зараз уявіть собі, студія одного із регіональних телеканалів. Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Культура». В ефірі культурно-освітницька програма «Від джерел до джерел». Сьогодні проблематика нашої програми – українська мова у сучасному суспільстві. Чи є ця проблема? Чи вона надумана? Допоможуть мені розібратися наші експерти в студії, які завітали до нас у гості. Це справжні українські митці. По ліву руку від мене письменник з Закарпаття Орест Горович. То є так, все гайно. Я є верховинець, живу біля Гоцу. Вуйко Горович, Шахівський район. Я завжди шрайбую твори, шрайбую вірші. Я взагалі-то завжди шрайбую тільки українською мовою. Тільки. Йо? Йо. А я нагадую для тих, хто тільки що підключився, що проблематика сьогоднішньої програми – українська мова. По праву руку від мене продюсер, саунд-дизайнер, кліпмейкер, шоу-ранер з Києва, Алекс Стратош. Стратош. Ой, вибачте, Стратош. Стратош, то є ваша професія? Ну, взагалі-то ні, це мій нікнейм. Нік... Логін. Ну, то й добре. Оресте, як ви вважаєте, які проблеми з українською мовою є найбільш актуальними? То є біль, то є галера, але треба дінський мусово шайбати українською диктанти. Файно шайбати. Толоком. Йо? Йо. Воно то йо, але ж... Я зараз не зрозуміла, чи зрозуміли ви моє питання. А вже ж, я лярмо приїхав сюди до шпинту вирішити питання української мови. Торопили? Тобто проблема є. І вона навіть більше, ніж я уявляла. Оресте, а давайте повільніше, ага? Йо. Треба. Це я зрозуміла. Ненське. Ненське. Йому соло. Шрайбате. Толоком. Йо. Не допомогло. Доста. Маємо, що маємо. Треба алярмово та до шпинту. Просто. Так чи ні? Йо. Господи, допоможи. Алексе. А як ви вважаєте, чи є проблема, чи ні? Вона є, і я вважаю, до рішення цієї проблеми потрібно підходити креативно. Як? Креативно. Використовувати тільки топ-медіа. Я запишу. Пости у Facebook, Twitter, лайки в Instagram, кросс-репостінг. Креати, а далі?
потрібні українські стартапи, брейншторми і встановити чіткі, конкретні дедлайни. Розумієте? Десь половину. Може, продовжимо далі? Може, я щось зрозумів, що? Давайте краще ви на прикладах. Окей. Наприклад, мій продакшн. Про що? Продакшн. Це ваш знайомий, да? Ні, це моя студія, креативний продакшн. Так, так. Так ось мій продакшн виробляє контент виключно українською мовою. Only original product. Handmade, розумієте? Орест. Yeah. А ви щось зрозуміли? Це дощ підухляче. Що тут можна втропити? Yeah. А давайте ви намалюєте свою відповідь. Питайте. Yeah. Ага. Алексе, а як ви вважаєте, чому виникають проблеми з мовою? Я думаю, через непрофесіоналізм. А конкретніше? Наприклад, я приходжу в офіс. Так. Клінінг-менеджер захворіла. Окей, я зустрічаю спічрайтера і копірайтера. Вони мені говорять, фліп-чарт брудний, і я тільки whiteboard. Я говорю, камон! Як ви можете воркати, коли у вас немає must-have стафу? Вибачте, а ви зараз якою мовою говорили? Ukrainian, of course. Дякую. А у нас є питання від інтернет-користувачів. О, інтернет-юзер, це цікаво. У вас на сайті є fuck you. Тримайте себе в руках, у нас прямий ефір. Я зачитую перше питання з нашої стрічки. Отож, перший нах, якесь питання без знаку питання. Оресте, а як ви вважаєте, що хотів сказати цей користувач? Геть не зробив. Це ж керебер шлях би отрахив. Зузьке! А так йому й напишіть. Давайте поговоримо про українську музику. Алексе, а як ви вважаєте, чому зараз так мало українських музичних колективів? А розумієте, справа в тренді. Зараз... В чому? В тренді. Це ваш другий знайомий, так? Ні, це тренд, він визначає фешн. Який молодець. Хто? Тренд? Продовжуйте, будь ласка. Так ось, українська музика є, вона розвивається в таких напрямках, як прогресів, хаус, електро, драм енд бейс, дабстеп. Може, я не дуже чітко вимовила питання? Я питала про українські музичні колективи. А, Made in Ukraine гурти. Я слухаю багато української музики. Це і Джемала, Hard Keys, Quest Pistols, Boombox, Piano Boy, Green Grey. Це кльово. Так. Але ж... Чи є серед них, щоб було українське слово у назві? Дзідзя! Будьте здорові. Немає жодного? Оресте, може ви приєднаєтеся до нашої розмови? Я ж то й кажу, дідьо! Будьте здорові ще раз. Українські музики? Так. Всі виходять на безкат. У кожного хлопа лепка тримбіта. І всі починають данс. Гойда, гойда, лежа, бадля! Данс, данс, трилипай! Хоп, хей! Дякуючи Богу, у нас є телефонний дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Здравствуйте.
А какая тема передачи? До побачення. У нас інший дзвіночок, слухаємо вас. Что-то сорвалось. Я хотел бы песню поставить. Вибачте, а як вас звати? Володя. Володя, ідіть нахрен, у нас культурно-освітницька програма. Ми продовжуємо наш ефір з нашими експертами. І наступне питання. Чи потрібно у школах приділяти більше уваги українській мові? Що? Що, українській мові? Що? Я говорю так, звичайно. Наприклад, мій продакшн закупив у ліцеї купу лептопів з Wi-Fi, 3G connection. Діти можуть вільно даунлодити буки українською мовою. Крім того, ми пропонуємо розділити вивчення української мови на етапи: beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate, advanced, professional. Ось у мене, наприклад, advanced української мови, а у вас? Оресте, що ж ви мовчите? А яке питання? Питання, чи потрібно українцям вивчати українську мову. Йой, а вже ж, а що ж студіювати? Українську, бо то є файненська мова. Бо як розпочнуть башталакати у горах по-своєму, бо німецький або американський шлях би їх трахив. Ніц не втелепиш. Най в себе вдома башталака по-своєму, а ми в горах по-своєму. А в нас тут ще дзвіночок нема, але ж ми можемо комусь зателефонувати. Будь ласка. Алло! Алло, здрасте! Як ви відноситеся до української мови? То, що ви обсуждаєте, це повний бред. Українського язика не существує, є тільки русский. Давайте вже, наконець, поставимо всі точки над «і». Вибачте, будь ласка, а над якими «і» ви збираєтесь ставити точки? Алло? Що? Правильно казати «че», бо через плече. Йой, ми вже говорили, як москалі по деревах сиділи. А яке ж то лецьте. Агі тобі не лицьте, падло. Агі, агі! Щось і робе. А я думала, ви вдавилися. То нерви. Хреново. А ми продовжуємо культурно-освітницьку програму «Від джерел до джерел». І у нас ще один дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Дякуємо вам, що ви підіймаєте таке важливе питання нашої рідної солов'їної мови. Будь ласка. Хочу сказати, що українська солов'їна мова тече, наче річка. Боже, як ви гарно розмовляєте українською. З якої ви області? Я з Канади. Дякую, до побачення. Зачекайте, поговоріть з нами ще. Йо, то Канада? Канада. А я знаю, фіглі-міглі, йо, Канада, йо! Які фіглі-міглі, Орес? Анекдот, чи не зя? Ну чому ж, це може бути доречно. Послухайте український анекдот. До емеритур збираєшся дотягти? Чого ні? А що будеш робив? Як що? Йо, до Канади! Мама, хлопці, що ж ви робите? Так не можна, я ж вас геть не розумію. Давайте ми всі розслабимось, чогось вип'ємо, чай, кава. А мені, будь ласка, фрапе і чизкейк або мафін. Чай з лимоном, будь ласка. А і чизкейк. Добре. З цукром. А ви щось будете? Горнятко горбати. Не, з кремзликами. Йо? Йо. Два чая, будь ласка.
Ми повертаємось в ефір, хлопці, приготуйтеся. 3, 2, 1. Ми знову в ефірі, і ми говорили про українську мову, і треба підводити підсумки. Тож, завдяки нашим експертам ми дізналися, що без фліп-чарту, вайтборду і клінінг-менеджеру не буває свого продакшену. Так? Так. Ще ми дізналися, що треба толоком мусово шрайбати українські диктанти. Так? Я! Так. Тобто, мовне питання ми сьогодні вирішили. А наступна проблематика програми – українська економіка. І у нас у студії будуть українські економісти Ізя Кальцман, Кшиштоф Пшоштович і Заур Заманадзе Ішвілі. Дякую за увагу. І як у вас кажуть, до побачення? Папа. Папа і мама, привіт. А ви, зараз я скажу, най вас шлях трафить. Йо! Йо!